Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 серпня. Сьогодні у випуску. Повідомлення про замінування виявилися безглуздими жартами. Проєкт нового житлового мікрорайону, що розглянули на містобудівній раді, викликав численні зауваження фахівців. Чергову гуманітарну допомогу зібрали сумчани для своїх земляків, які воюють у зоні АТО. Вихідними до міліції надійшло повідомлення про замінування міського залізничного вокзалу, а також військкоматів у Сумах та Лебедині. На місце подій виїхала оперативна слідча група, співробітники спецслужб, кінологи. В ході перевірки вибухонебезпечних предметів не знайшли. Проведена перевірка показала, що ці повідомлення – це чиїсь безглузді жарти. По всім цим фактам міліція розпочала кримінальні провадження, і знайти цих жартівників – це лише справа часу. Тому всіх бажаючих підняти собі в такий спосіб настрій, ми попереджаємо про кримінальну відповідальність. Відповідальність за такі злочини, а це саме злочини, законом передбачена сплата чималого штрафу, арешт або обмеження волі на строк до 3 років. Лікарні обласного центру надто повільно готуються до опалювального сезону. На цьому під час останньої апаратної наради наголосив заступник мера Віктор Волонтерець. Крім цього, розглядалося питання діяльності так званих державних лотерей, призову на строкову військову службу, а також надання пільг сім'ям учасників АТО. Засідання апаратної наради розпочалося із хвилини мовчання. Цієї неділі пішов з життя депутат міськради Микола Прохода. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Далі міський голова зачитав листа, який надійшов від керівника міської міліції. Повідомляємо вам, що за результатами проведеного аналізу стану оперативної обстановки на території міста Суми встановлено, що одним із осередків скоєння правопорушень є розважальний заклад «Калібрі». Лише з травня по липень цього року на території міста цього закладу скоєно 4 крадіжки та 11 хуліганств. На підставі вишевикладеного прошу надати допомогу щодо вирішення вказаного питання в межах вашої компетенції. На виконання доручення мера міліція проводить перевірку законності діяльності державної лотереї, що знаходиться у магазині «Колос». Про це повідомив начальник відділу з питань взаємодії із правоохоронними органами. На даний час встановлено, що в магазині «Колос» встановлено апарати лотереї «Феніст». Оператором є парк «Патріот», що входить до списку організацій, що мають право надавати послуги з державної лотереї. Список викладений на сайті Міністерства фінансів України. На даний час для встановлення всіх обставин направлено запити до Міністерства фінансів України щодо дії ліцензії парк «Патріот». Про підсумки призову на строкову військову службу доповів сумський військовий комісар Юрій Полоус. За його словами, придатними до служби визнано 918 юнаків. З них 78 мали б бути призвані, але через проведення часткової мобілізації жоден з них до лав Збройних сил не потрапив. Втім, комісар наголосив, що усі придатні до строкової служби підпадуть під осінній призов. Також Юрій Полоус проінформував про хід формування міських загонів самооборони, що мають охороняти населення та об'єкти інфраструктури. На даний час із 3 загонів оборони сформований тільки один, решта сформовані на 30%. Відповідно до вказів, які в мене є, начальника генерального штабу, бойове злагодження, так, стрільби, заняття будуть проводитися тоді, коли будуть 100% вони сформовані. Як готуються до роботи у опалювальний період заклади бюджетної сфери, доповіли керівники низки підрозділів міськради. Міський голова та його заступник Віктор Волонтерець висловили незадоволення станом справ у сумських лікарнях. Там школи одна за одною ремонтуються, в культурі там бібліотеки по черзі десь робляться. Наші лікарні сьогодні, вибачте, я не знаю, в якому стані. Я вже не кажу за зовнішній вигляд, ну коли ж ви говорите про підготовку до зими, і вікон немає в харчоблокі, а в підвалі всі труби розірвані, то як ви будете працювати взимку? Для того, аби сім'ї учасників АТО отримали пільги на квартплату, військовослужбовці мають терміново отримати довідки про участь у операції і надати їх до міського управління соціального захисту. На цьому наголосив міський голова. Він доручив начальнику управління оприлюднити інформацію щодо того, хто із якими документами має звертатися. Інформацію цю розмістити на сайті Сумської міської ради. Я думаю, всі газети цю інформацію підхоплять, щоб сьогодні сім'ї зрозуміли, що їм треба звернутися, щоб не чекати, поки їм дасть хтось якусь довідку.
Або за довідкою вони також самі звернулися. На апаратній нараді також розглядалися питання санітарного стану міста, звернень громадян, повірки лічильників з обліку води та ситуації на водних об'єктах міста. Наостанок мер Сум повідомив, що відтепер у міській раді впроваджується цілодобове чергування. За його словами, це потрібно для того, аби оперативно реагувати на ті чи інші події, пов'язані з неспокійною ситуацією в державі. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Замість старого саду та автостоянки – багатоповерхівки, школа та дитсадок. Проєкт нового житлового мікрорайону, що розглянули на містобудівній раді, викликав численні зауваження фахівців. На раду було винесено дві пропозиції. Перше – зведення багатоквартирного мікрорайону між вулицями Харківське, Дем'яна Короченка та проспектом Лужби. Друга – будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу на земельній ділянці по вулиці Харківській, 2. Крім цього, головний архітектор нагадав колегам про конкурс. У місті Суми і через Союз архітекторів, через інші спілки ми направляли інформацію про проведення відкритого конкурсу по визначенню кращої ідеї пам'ятника Героїв Майдану. У нас в кінці місяця ітоги конкурсу завершаються, однак ми бачимо сьогодні, що серед іменно колег-архітекторів обращення за ісходними даними практично відсутствує. Щодо нового мікрорайону, він розрахований на 7 тисяч мешканців. Тут передбачається зведення дитсадку, початкової школи та інших соціальних закладів. Хоча, враховуючи місце розташування ділянки у низині, реалізувати задумане буде непросто, говорять забудовники. Проєкт складний, проєкт непростий. Тому сьогодні, щоб почати осуществляти даний проєкт, потрібно десь осуществити около 400 тисяч кубів піщаного ґрунту, будемо так говорити. Іначе просто мікрорайон буде в ямі. Сложність також в сетях. Электрические, вода, водопровод, канализация, значит, уклоны. Все это должно учесть. В проекте оно все уже учитано. Начальник управления юстиции мріє про зведення на березі Псла палацу для молодят. Заразом и офису під його управління. У нас два ЗАГСи знаходяться в житлових будинках на першому поверсі. Ну, всіми витікаючими, так би мовити, умовами. За задумом проектувальників, композиційним центром мікрорайону є еспланада – широка площа для розваг та народних гулянь. Еспланада предназначена прежде всего для пешеходов, поскольку все ее планирование подчинено идее создания протяженной пешеходной зоны. Вдоль оси еспланады размещается бульвар, ширина которого составляет 18 метров. По планировочной организации бульвар с симметричным размещением главной пешеходной аллеи – это зеленая пешеходная зона для временного отдыха и прогулок. Проект до кінця не продуманий, наголошують архітектори. Зокрема, під питанням відведення стічних вод. Я задав вопрос, который в данном случае по водоразделу. Почему? Потому что как будут коптироваться сточные воды без наличия коллектора? Директор міськводоканалу заявив, що для цього мікрорайону і міста просто не вистачить води. А нових артезіанських свердловин на проєкті він не бачить. Я замовником чи проєктним інститутом опрацьовував ці питання водопостачання та водовідведення цього мікрорайону. Тому що на сьогоднішній день, я вам чесно кажу, води на цей мікрорайон немає. Архітектор вважає також неприпустимим зведення біля торгово-розважального центру «Лавина» групи багатоповерхівок, як композиційного продовження цього мікрорайону. Багато питань виникло із приводу фізкультурно-оздоровчого комплексу на березі Псла, тож обидва проекти вирішили направити на доопрацювання. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Чергову гуманітарну допомогу зібрали сумчани для своїх земляків, які воюють у зоні АТО. Це вже 18-й вантаж. Формували його за потребами військових, речі і продукти харчування. Плюс Народна самооборона везе іменні посилки від родичів. Майже 6-тонний вантаж вирушив в ніч і за 10 годин має бути у місці призначення. Перед від'їздом у зону АТО із представниками самооборони спілкувалася наша знімальна група. Останні приготування перед поїздкою. Їм доведеться здолати 600 кілометрів і частину з них – найнебезпечніших. Майже 6 тонн вантажу – все, аби підтримати своїх сумчан у зоні АТО. Ми закупили палатки, ми закупили генератори, ми закупили каски, ми закупили
поесть, начиная от макаронов, заканчивая и почему мы сейчас терминово выезжаем сегодня и вчера выехали хлопцы в Мариуполь, потому что продукты есть скоропорчивающие, то есть нам надо терминово их доставить туда, чтобы они не испортились. У нас вантаж разбит на две части. Первая часть – это милицейский батальон, который ГАИ там и все остальные, которые в Изюме стоят. Мы половину им оставляем и половину дальше везем Дебальцево. Вони готові безкінечно дякувати всім сумчанам за допомогу, підприємцям, депутатам, чиновникам, патріотам, які постійно підтримують земляків у зоні АТО. Полілуй Микола Вікторович, потім перший заступник, тобі ж раніше депутат городського совєта Войтенко Володимир Володимирович, раніше ж депутат городського совєта, теперішній мер – це Лисенко Олександр Ніколаєвич, і раніше не депутат, ну зараз уже депутат обласної ради і заступник губернатора, керівник апарату Боршиш Іван Семенович. Це ті люди, які іменно не то, що боліють, вони просто живуть з нами. Тема. Допомога небайдужих сумчан нині неоціненна, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Бо з бюджету ще 2 місяці тому виділили більше 2 мільйонів гривень, а вони досі десь зависають. Я, будучи в зоні АТО, бачив, що це таке, що це за дії. Там ніхто ні з ким не спілкується, як у цій залі. Там просто летить куля, і вона повинна бути зупинена. Все, крапка тут. Гроші зупиняють ці пулі на сьогоднішній день. Виділили 2,5 мільйона грошей на закупівлю бронежилетів. Приблизно освоєно ці гроші десь 500-600 тисяч. І то вони, так, якщо казати, вони десь в транзитному, так сказати, сьогодні шляху. Тобто до кінцевої точки вони не дійшли, бо купили там 25 жилетів. От, громада сама покупає. А цей вантаж сумчани вже чекають у зоні АТО разом із вісточками з дому від рідних і близьких. Доставлять, як завжди, на схід України і символи перемоги. Нашим бойцам, освободителям. Флаг України, за якою вони там стоять. Леся Мусяченко, Володимир Спасьонов, АТВ. Індивідуальні гонки та крос зі стрільбою. У селищі Токарі відбулися обласні змагання з літнього біатлону пам'яті Романа Звонкова. За найвищі нагороди турніру змагалися більше 100 учасників із різних куточків України. Традиційно вдало виступила команда біатлоністів Сумщини. Його життя обірвала автокатастрофа. Бронзовий призер чемпіонатів Європи та Радянського Союзу, майстер спорту міжнародного класу Роман Звонков трагічно загинув у 95-му. Вже наступного року на Сумщині влаштували перші змагання пам'яті спортсмена. Цей турнір вже 18-й. В першу чергу я скажу, що це дуже порядочний був спортсмен, сильний, мужественний і трудолюбивий. І от іменно на примірі таких спортсменів, як він, воспитувалися і ми, і воспитується наше молоде покоління. Черговий меморіал зібрав як зовсім юних, так і досвідчених спортсменів. У перший день учасники змагалися в індивідуальній гонці. В залежності від віку і статі спортсмени мусили здолати на лижеролерах від 5 до 15 кілометрів. На цих соревнованнях діти показують результати. І в зв'язку з тим, що в цьому році багато соревнованнях чемпіонати відмінили, ці соревновання якраз являються хорошою підготовкою к зимньому сезону. Окрім Сумщини, цьогоріч за медалі боролися спортсмени з Чернігівської, Тернопільської, Харківської та Київської областей. Загалом більше 100 біатлоністів. Нам приємно, що більшість із запрошених областей відгукнулися взяти участь у цих змаганнях. Ми працюємо в нормальному режимі, підтримуємо спорт. В тому числі оце сьогоднішнє змагання є якраз доказом того, що на Сумщині все нормально. З приводу підтримки біатлону виділено близько 2 мільйонів гривень. На поновлення цих трас буде проведено тендер. Траси будуть у належному стані. 8 золотих, 8 срібних та 3 бронзових нагороди – такий доробок наших земляків. Серед тих, хто відзначився дублем – Катерина Свинаренко та Євген Івченко. В активі цих спортсменів – по 2 золотих медалі. Дмитро Сімененко, Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.